Доброго дня! З вами супермаркет «Насіння» і сьогодні ми поговоримо про оригінальну упаковку від компанії «Семініс». На оригінальній упаковці від компанії «Семініс» має бути зазначений логотип компанії, фото даного виду, назва культури. В нашому випадку це огірок «Маша», те, що насіння оброблене, кількість насіння в упаковці та партія. З іншої сторони упаковки зазначений номер партії, дата пакування, кінцевий строк використання. Також зазначена назва культури, кількість насіння в упаковці, країна походження. Насіння оброблене цірамом, то відповідає ДСТУ. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.